Василь Симоненко, де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі, на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є. Народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.